Мольберт з основним законом на вишитому рушнику поруч прапор України і хвилина мовчання за загиблими захисниками. Вдруге Україна відзначає День Конституції під час повномасштабної війни. Цьогоріч, 28 червня, українській Конституції 27. Основного закону, який визначив державний устрій, гарантував права та свободи громадян, наблизив Україну до країн з розвинутою демократією та остаточно закріпив незалежність нової європейської держави. Під час війни цінності, закладені у Конституції, набувають особливого значення. Тому саме у цей день відзначили кращих захисників та правоохоронців краю. Як і 300 років тому назад, сьогодні ми відстоюємо свою незалежність і пам'ятаємо всі, що в 1710 році був оприлюднений фактично нормативний документ, на той час Конституція Пилипа Орлика, яка фактично була першою у світі. Ми, українці, показуємо всій Європі, всьому світу і сьогодні, що ми є сучасна цивілізована нація і ми відстоюємо свою незалежність героїчно. Закон і справедливість, права і свободи – ось що нас відрізняє від агресора та за що стоять героїчно наші захисники. Козаки жили на Україні 300 років тому, мали свою республіку, мали свою конституцію Пилипа Орлика. В Європі тоді була монархія. Сьогодні ми маємо сучасну конституцію. Це наше прагнення жити в цивілізованій державі, жити європейськими стандартами, захищаючи права і свободи громадян. Сьогодні владу в Україні обирає народ. Народ обирає президента як гаранта конституції та місцевого самоврядування. Сьогодні президент разом з нашим військом бореться за наші права. Бореться за те, щоб зберегти державу. Російська фашистська армія не дає реалізовувати права Конституції. Діти мають в деяких регіонах України право на навчання. Люди не мають права на свободу. З іншого боку, подивимося, що у них. Диктатура, за слово «мир» можна сісти до в'язниці. Зеки, які зробили шоу на цілий день, всі кримінальні справи до вечора закриті. Закону нема, нема справедливості. Я впевнений, що ми переможемо в цій війні. Обов'язково і буде в Європі, тому що ми європейські люди. Тому що з нами Бог, сила і закон. Дякую вам, слава Україні, свято! Молитвою за Україну у виконанні Закарпатського народного хору закінчили святкове зібрання.